Щур – найдавніший ссавець. Його інтелект дорівнює розвитку трирічної дитини. Такий гризун не може заблукати, бо має довгу пам'ять. Та ніколи не переїдає, бо в нього є відчуття ситості. Маленька компанія дізналася, які здібності роблять щурів одними з найрозумніших створінь на планеті. Це тваринне умніше, і як би різні автори не определяли її, вона все одно буде, на яке місце б її не ставили, вона все одно буде входити в десятку лучших інтелектуальних животних, обогнав при цьому і кошку, і собаку. Щури з'явилися на землі задовго до появи людини. Захищаючи продовольство, людство оголосило гризунам війну, яку згодом і програло. Поголів'я щурів, звісно, скоротилося, але чисельність тваринок залишається високою. На кожного чоловіка на планеті приходиться по дві криси. Вони в любой, на будь-якому континенті, в будь-яких умовах виживають. Секрет життєздатності щурів криється у соціальності. Ці тваринки вміють взаємодіяти. В дикій природі живуть зграями, де кожен член має певну роль. Наприклад, є щури-розвідники, які досліджують нові території та їжу. Вони сповіщають інших тваринок про результати їстівних пошуків. Яд розведений, дуже в маленькій дозі розведений, криса його чувствують на запах. Причому вони дуже цікаво до їжі відносяться, вони з'їдають дуже невелику дозу, причому рецептори у них знаходяться ще до зубів. Тобто у неї є навіть можливість виплюнути, якщо вона зрозуміла щось не то. Ну, не говоря вже про те, що вона розкаже іншим крисам, і ті вже це їсти не будуть. Щури вміють будувати причинно-наслідкові зв'язки. Їм властиве логічне мислення, яке раніше вважалося притаманним лише людині. Криса способна к аналізу, способна к тому, щоб пространственно воображать, причинно-следственные связи образовываются у нее, даже когда их много, они даже предугадывают, то есть имеют коллективный разум. Не зря же есть поговорка о том, что крысы первые бегут с корабля. Причем они бегут с корабля, они не тогда, когда там что-то случилось, они бегут за несколько дней до этого. Інший козир таких гризунів – гострий нюх. Щуриний ніс містить у два рази більше нюхових рецепторів, ніж людський. Цілих 10 мільйонів. Ці тваринки відчувають запах кожного ніздрою окремо, визначаючи джерело всього за 50 мілісекунд. У них дуже прекрасно розвите обоняння. Вони прекрасно слышать запахи. І, мабуть, навіть якщо сравнювати зі зренням і зі слухом, то лучше всего у них работает, конечно, обонятельный анализатор. Они прекрасно разыскивают мины, и их использовать гораздо лучше, чем собак, потому что крыса, вес у нее небольшой, и поэтому гораздо безопаснее она может находить, причем мастерски. Інтелектуальні здібності цих гризунчиків дозволяють власникам дресирувати щурів. Важлива умова успішного навчання – улюбленець має бути прирученим. Криса, якщо хочеться комусь займатися дресировкою, то, пожалуй, криса буде кращий варіант. Вона дресирується дуже швидко, условні рефлекси у неї не пропадають ніколи, у неї дуже хороша пам'ять. Вона як на пленку записує всі події і при необхідності прокручує це все в обратному направленні. Тому якщо вона коли-то щось поняла, вона запросто це все прокручує, спомінає і виконує. Серед гризунів розумовим здібностям щурів немає рівних. Не дивлячись на невеличкі розміри, ці тваринки добре розвинені і фізично. За добу здатні подолати більше 50 кілометрів. Тож щури не лише кмітливі, а й напрочуд активні створіння, які точно не дозволять господарям нудьгувати.